на початку 80-х. За плечима майже 40 років творчості, близько 15 збірок, оповідання, повісті, романи, документалістика. А цього разу подільський письменник Василь Горбатюк знов звернувся до художньої літератури. «Птиці над нами» – поєднання веселого і сумного, реального та метафоричного. Ця книга не стільки про пернатих, скільки про людей, героїв нашого часу. Автор не заперечує, хтось із його знайомих може впізнати у збірці і себе. Але я хотів би все-таки, щоб героїв сприймали, ну, як нереальних людей, що це той чи той, чи а це символ, а як героїв моїх повістей і оповідань. Вже прочитав і оцінив збірку поет Анатолій Ненцінський. Порівнює цю літературу зі сповіддю та відзначає виняткову увагу автора до деталей. Це увага до нашого повсякдення, бо все це відбувається в нас, в нашому житті, отут, з нами. І от якраз його персонажі – це персонажі, вихоплені з життя. Збірка «Птиці над нами» вийшла тиражем 500 примірників. До неї увійшло 3 повісті та 9 оповідань. Чимало книг потраплять тепер до обласних бібліотек. До речі, така література може виявитися цікавою як для дорослих, так і для дітей. Світлана Русіна, Максим Захарченко для інформаційного випуску.